11 жовтня завершилося голосування за кращий проєкт бюджету участі у Дніпрі. Два тижні лише підбивали підсумки. 26 жовтня остаточно назвали переможців проєктів другого етапу. Дніпряни відібрали 8 кращих, на їхню думку, великих і 44 малих проєкти. Загальний бюджет складає приблизно 16 мільйонів гривень. Не обійшлося без казусів. Із 85 тисяч проголосованих бюлетенів довелося анулювати майже 30 тисяч бланків. Під час так званого паперового голосування не через інтернет допустили багато порушень. Реалізовані проєкти другого етапу місто побачить у 2018 році. Я нагадаю, що до грудня поточного року мають остаточно реалізувати проєкти переможці першого відбору. В нас було на голосуванні 209 проєктів. Проголосувало було більше 40 тисяч людей, були віддані приблизно більше 80 тисяч голосів. Тобто одна людина вона мала право голосувати за два проекти великі, за два проекти маленькі. Тобто тому і голосів у нас більше, ніж людей. Согласно тим нарушениям, які були виявлені при детальному аналізі, тобто ми зібрали абсолютно всі бумажні голоси з усіх бібліотек, з усіх ЦНАПів і провели детальний аналіз кожного бланка. И выявляли несоответствие заполнению, несоответствие нормам, требованиям, срокам подачи и принятия этих голосов. И приняли очень тяжелое для себя решение, которое может не всем понравиться. Приняли решение исключить бумажные, скажем так, голоса, которые были поданы на бумажных носителях, те, которые были с нарушениями заполнения согласно инструкции, доведены до всех библиотекарей, до всех авторов и до всей громадскости.